На цій галявині поблизу річки Південний Буг чоловік скоїв зґвалтування. Анжеліка та Юрій Медведєв живуть на 10-му поверсі у будинку на вулиці Лазурна, біля прибережної зони. Збиралися спати, коли почули жіночий крик. Ми звернули на це увагу, ну, якби, одразу значення цьому не придали. Ми звернули на це увагу, але відразу значення цьому не надали. Може, це відпочиваючи відпочивають, у них якісь сварки. Потім через хвилину або дві крик повторився. Він посилився, став ще більш вираженим. І я тоді сказав чоловікові, що потрібно дзвонити в поліцію. Хто знає, що там відбувається. Або когось вбивають, або гвалтують. Ситуація була дуже напруженою. Поки дружина викликала поліцію, Юрій Медведєв спустився вниз. На допомогу прийшли ще двоє молодих хлопців. Поблизу дороги лежала жінка. Я вибіжав, щоб хоча б його злякати, якщо, може, її дійсно вбивають, то думаю, я хоч якось покажу, що тут є люди. І вже коли я вибіжав Коломіди, там вже їхала патрульна машина. Ось тут вони лежали. Він лежав зверху неї і тримав її ліктем в голову. Вони підбіжали, і вона вже змогла його перекинути і сама побіжала туди, в сторону патрульної машини. Підозрюваний намагався втекти, його затримали патрульні. Патрульним було надано вичерпний опис чоловіка. Хлопці почали відпрацьовувати територію. І за декілька буквально хвилин побачили, як за одним із дерев ховається невідомий чоловік. По опису він підходив, його відразу затримали. Коли підвели його до потерпілої, вона його відразу впізнала і вказала прямо на нього. На місці події працювала слідчо-оперативна група Заводського відділу поліції. Наразі вирішується питання про оголошення вказання особи про підозру і обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. З місця події було вилучено необхідну слідову інформацію, призначені всі відповідні судово-медичні та інші судові експертизи. Вирішується питання та досудове слідство триває. На даний момент вказана особа відмовилась від дачі будь-яких показів. На даний момент зі слідством вона не співпрацює. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв.